Денис і Анжеліка сьогодні прибули у Хмельницький з Харкова. Кажуть, їхали 12 годин безкоштовним евакуаційним транспортом, в якому, каже Анжеліка, було багато людей і дітей. Дуже велика товкучка, всі пихають. Надзвичайних ситуацій не було, але було спекотно, не вистачало повітря. Анжеліка каже, збиралися поспіхом, захопили трохи грошей і особистих речей. Тільки необхідне – це документ. Батьки залишилися в Харкові і брат. Завтра ми плануємо їхати далі, в інше місце. Харків'яни кажуть, після 12-годинної дороги зголодніли, тож перекусили фастфудом. Ми хотіли дуже їсти, ми пішли швидко. Ми купили за свої кошти. Волонтерка, яка працює в центрі прийому мирного населення, каже, кожен, хто прибуває у Хмельницький, може безкоштовно тут поїсти. Людей, каже, щодня прибуває багато. Люди, які, в яких немає, які до нас приїхали, да, переселенці, які чекають, можливо, як добратися, вони в нас знаходяться декілька годин. З дітьми ми даємо як гаряче харчування, як і сухпайки, вода, якщо це по дітям, памперси, отаке от ми даємо теж все, що необхідно для дитини. За її словами, продукти і воду везуть і підприємці, і поодинокі містяни. Є просто люди, які от ми в них приїжджаємо додому забрати. Це жіночки, які в маленьких квартирках живуть, купляють самі всю цю продукцію, готують, передають нам в відеречках. Ну, це просто немає слів. Така єдність людей в Хмельницькому, які всі намагаються допомогти. Про створення національного центру прийому мирного населення розповідає його координаторка Наталія Томусяк. За її словами, таке рішення ухвалила Хмельницька обласна військова адміністрація. Коли наші громадяни приїжджають, перші, хто зустрічаються, наші волонтери, наші люди, ми надаємо максимальну допомогу, яку ми можемо надати. Ми їх координуємо, ми їх інформуємо, де вони можуть отримувати поселення, харчування, в подальше перебування їх на нашій території. На цій площі, каже, вимушених переселенців чекатимуть автобуси, які вестимуть їх в штаб. Там люди можуть отримувати поселення, харчування, і відповідно також там працюють психологи, які можуть надати людям допомогу. Коли саме прибуває транспорт з вимушеними переселенцями, які їдуть від Лисичанська, Харкова і Запоріжжя на захід до польського кордону, чіткого графіка немає. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.